Історія мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення починається з 2001 року. З того часу його регулярно продовжують. Вчергове дату зняття заборони перенесли до 1 січня 2018-го. Цього часу, вважають автори законопроекту, достатньо, аби завершити роботу над земельною реформою. Та чи потрібно взагалі продавати землю? Навколо цього питання точаться дуже активні суперечки. Проти виступають, перш за все, малі та середні виробники, які вважають, що земельний ринок буде вигідний лише агрохолдингам, а вони ледь зможуть виживати. Якщо, не дай Боже, таке станеться, то мені прийдеться оці тварини, яких я люблю, яких я зараз вкладаю такі кошти на розвиток цієї галузі, мені прийдеться їх продати, вирізати, пустити під ніж, щоб купити якийсь клаптик землі, щоб можна було далі працювати на цій землі. Але й не всі керівники великих агропідприємств налаштовані на продаж оптимістично. Директор товариства «Агрікор Холдинг» Олег Швидченко каже, в розвинених країнах земля є товаром, та у нас для цього немає умов. Якщо сьогодні відкрити ринок, просто взяти і відкрити, то на землі не залишиться жодного фермера, жодного мілкого середнього господаря. Механізму продажу немає, тому і знімати мораторій зарано, вважає виконувач обов'язків директора департаменту агропромислового розвитку Олег Крапивний. Також, за його словами, серед умов обігу мають бути обмеження щодо кількості землі в одних приватних руках. Не можна бути, щоб було в одних руках і 500 тисяч гектарів, і 300 тисяч гектарів. Ну, є обмеження там 100-200 гектарів. Обмеження, звичайно, потрібно робити так званим, як кажемо, перекупщикам, щоб не получалося, що він сьогодні купив, завтра перепродав. Відповідно, треба такі умови ставити. Якщо ти сьогодні купив, завтра перепродав, значить ти верни ще так зване, можливо, пеню, можливо, ще якось це назвати, що верни в державу ту саму суму, щоб не було повадно перепродувати. Починати відкривати мораторій потрібно із державної землі. Це дасть можливість, по-перше, врегулювати всі проблемні питання на законодавчому рівні, відпрацювати механізм. Це створить певною мірою якусь цінову політику, да, рівень цін. От. І саме головне це, так сказати, нівелює корупційну складову. Після цього, вважає Олег Швидченко, можна було б відкрити ринок землі для населення. Адже, наприклад, серед пайовиків, які здають в оренду землю його підприємству, є охочі продати. Людям потрібні гроші. А ще треба дати можливість доступу до фінансових ресурсів усім, хто дійсно хоче працювати на землі. Щоб той самий фермер міг піти в банк, взяти кошти під заставу тієї землі і далі продовжити не працювати, виплачуючи там відсотки, я вважаю, що це буде ефективно. Земля – це надбання народу, це надбання держави, це дано нам Богом. А торгувати у нас є чим. І багато моментів, чим можна торгувати, і багато предметів, чим можна накопичувати свої капіталовкладення, накопичувати свої фінанси. Але земля – це святе. Це все одно, що торгувати людьми. Родина, батьківщина і земля не продається. А поки тривають дискусії, уряд до 1 липня 2017 року має розробити та внести на розгляд Верховної Ради проєкт закону про обіг земель сільськогосподарського призначення.